Очікування від суспільного мовлення в регіонах – це питання досліджують на базі всіх телерадіокомпаній України, які на даний час вже стали філіями Національної телекомпанії України. Головне завдання – визначити, чого громадськість очікує від суспільного мовника і з якими проблемами стикаються філії при створенні якісного контенту. Реформу суспільного мовника сьогодні обговорили і в Тернополі. Ера державних теле- і радіоефірів завершилась. Суспільне мовлення – новий напрямок у ЗМІ. Перші кроки реформування пройшли успішно, але етап цілком не може завершитись, бо ще 7 телерадіокомпаній остаточно не зняті з реєстру, тобто наразі не переформатувались у філії. Це Кіровоградська телерадіокомпанія, Національна радіокомпанія, Луганська телерадіокомпанія, Одеська, Івано-Франківська, Кримська і Севастопольська. Лише після цього подальше перетворення НТКУ може бути реалізованим. Відкритим залишається питання, де ж місце регіональних мовників у структурі Національної суспільної телерадіокомпанії України. Правління призначає голову відокремленого структурного підрозділу. Голова правління, якого призначає наглядова рада, от голова правління призначає працівників відокремлених структурних підрозділів, тобто призначення йде централізоване. Відокремлений структурний підрозділ має свою редакційну раду з 6 осіб, з них 3 призначає правління з Києва, 3 обираються на загальних зборах місцевого творчого колективу. Плюс є ще редакційна рада ПАТ НСТУ центральна, яка складається з 15 осіб, і там 5 осіб призначає наглядова рада, 5 призначає загальний збор творчого колективу ПАТ НСТУ, і 5 призначає конференція регіональних рад відокремлених структур, редакційних рад відокремлених структурних підрозділів. На етапі становлення суспільного мовлення важливою є співпраця між головною дирекцією і філіями, а також зв'язок між усіма регіонами. При НТКУ вже створений відділ, який займається цим питанням. Чому така необхідність була? Тому що з початку року, коли почалися всі перетворення, то я повинен констатувати, що НТКУ була не готова к тому, щоб керувати такою кількістю філій. Це завжди постійно була прерогатива Держкомтелерадіо, яка керувала цими філіями, але це все з'явилося на голову в цій реформі на НТКУ, і окремо підрозділу не було, тому вся наша компанія, все керівництво НТКУ керували цими процесами, інколи було так, що це було не согласовано між собою. Але хочеться подякувати всім директорам філії і нашому керівництву, що впорались з самим важким процесом, процесом, який вже був запущений. В НТКУ розуміють проблеми, з якими стикаються регіональні філії на етапі реформування. Щоб зорієнтувати у правильному напрямку, громадська організація «Детектор Медіа» вже 2 роки моніторить інформацію, яку подають у регіонах. Аналіз стандартів інформаційної журналістики здійснили у 30 філіях. На фоні західного регіону тернопільський канал ТТБ показав непоганий результат. За оцінкою експертів, показник дотримання стандартів інформаційної журналістики на нашому каналі – 4,27 балів із 6 можливих. Такий показник свідчить про вдале проведення реформи на Тернопільщині і прагнення місцевого мовника до удосконалення.